А от у Шарках на Хмельниччині так просто нині не погуляєш. Жителі одразу кількох сусідніх населених пунктів у Держнянському районі бояться виходити на двір. І не тільки на вулиці села, а навіть на власні подвір'я. Бо регулярно на їхні хати відбуваються нічні криваві атаки, після яких на ранок господарі знаходять розірвані тіла. Одна з місцевих мешканок вважає, що її врятував ціною власного життя домашній собака. Від нього самого залишилася тільки кривава калюжа та купка шерсті. Побачене селяни не зможуть забути ніколи. Село Шарки на Хмельниччині наче вимерло. Без потреби люди не виходять не лише за подвір'я, а навіть з будинку. Причина тому – вовки. Голодні хижаки облюбували навколишні села і нахабно приходять сюди по їжу. Катерина з жахом пригадує, як жертвою вовка став її собака. Бачите шерсть? Це, оце ось цього собаки шерсть. А тут ну, просто сніг. Немає вже тут цієї крові. Ну оце тут місце. Оце отут, оце все було з кров'ю. І отут все з кров'ю. Отут все було. Так це що тут? Це ж близько до хати. І оце таке зробило, і потім кусками його десь, я так зрозуміла, бо самого його принести не могли. Собачка десь до кілограм 30. І от дивіться, куди воно його волокло. Отам є сліди, і от воно його волокло. І аж до тої хати. Катерина каже, пес прибився до неї десь півроку тому й одразу став улюбленцем. Він був гарним сторожем, а тієї ночі, пригадує жінка, в селі раптом голосно загавкали собаки. Жінка взяла ліхтар і вийшла на поріг. Так гавкає, ніби як то на людину. Дві години ночі я взяла фонарика, я вийшла, я посвітила до тих воріт. Ну, я була роздіта, що там в шльопанцях була, сніг на дворі, куди я там піду. Собаки так і не замовкли, тому жінка просто лягла спати в дальній кімнаті, а вранці її чекав справжній шок. Я спочатку пішла шукати цього собаку, думаю, може він... Ну, я розуміла, що вже з такою калюжею крові вижити йому шансів немає. Ну, думаю, ну, а може де який покусаний, де лежить, може де відповз. Ну, я вже як побачила ці сліди влучіння кроваві, я тоді зрозуміла, що то вже щось воно не то. Катерина пішла кривавим слідом, і він вивів жінку на місце моторошної розправи. Вовк затягнув пораненого пса ось цей сінник. Бідолашна тварина намагалася втекти, але сили були нерівні. Хижак роздер і з'їв свою жертву. Катерина вважає, що своєю смертю домашній улюбленець врятував її життя. Раніше жінка ніколи не боялася ходити затемна селом на роботу і з роботи. А тепер без зайвої потреби намагається навіть не виходити з хати. Ну, воно ж такою смертю ніби вмирало бідне. Це ж він не маленький і як його той вовк душив, там рвав його десь по кусках, щоб так туди занести його. Бо собачка ж не малий, і це мені просто жалко, як воно бідне. Хто знає, може мені життя спас, може на тому місці могла бути я, якби не той собачка. Що в село заходять вовки, підтверджує місцевий мисливець. Чоловік веде нас на свій город за кілька метрів від будинку, показує сліди хижаків. Їх, каже, ні з чим не сплутаєш. Він вже задутий, він був свіжіший. От він просто рівний і він ходить так, бо собака ступає отак. Нога коло ноги. Він більший за лисяча, він це не може бути лис. Мисливець каже, в їхніх лісах вовки рідкі гості. Ймовірно, це ті, які мігрують з інших регіонів. Але чоловік не розуміє, чому вони так надовго затрималися біля села. Лисиця, заєць, це наша, це вовк. Він проходящий тут, скоріше всього. Але чого він затримався так, що він вже пройшов той час, ніби після того пса, і він ще ніби гуляє. Це... Поняття нема. Місцеві жителі тепер бояться хижаків і самі сидять вдома, і дітям дозволяють гуляти лише під наглядом дорослих. Чому не боюся? Зразу за серце защемило, тому що дочка виходить пів шостої ранку, йде на електричку, на Хмельницькому працює. Вона ходить на ту електричку і діти бігають. Страшно, звісно, страшно. А ось це сіде вовка. На що ми зробимо? Дивіться, ось сіде і вовка. Просто це за себе ожнів просто. І все там має сліво. Там около металолому, около досок. А чого ти боїшся вовка? Бо він може загризти. І тоді помреш. Жителі села, аби не так було страшно, залишають на ніч увімкнене світло. Сподіваються, що воно відлякуватиме вовків.
дитина ходила гуляти вечором, перестали пускати дитину гуляти і самі стараємося. Світло включаємо на вулиці, вже це як воно. І чоловік каже, що трошки моторошно, бо каже, якби то знати, що там він один, а вони ж може там бути і двоє. Налякані, бо ми не привикли до такого. Місцеві кажуть, їх село не єдине, куди заходять вовки. Найближче теж страждають від хижаків. Бояться, що наступною жертвою може стати людина. Якщо не буде що їсти, то на людей буде кидатися. В Зінькові чи в Зайнцях дід на возі їхав, говориться, і ззаді собака бігла. Вибіг, забрав пса і побіг. У одному в селі говорять, що, блін, як сказати, що застрілили вчицю з цим щеням. Буде вовк, буду здаватися рейдерські бригади і будемо обслідувати. Якщо буде, будемо знищувати. Це наш обов'язок, ми це будемо робити. Підозрюють, що це вовки, які мігрують зі сходу України, бо там ідуть бойові дії. Місцеві мисливці пообіцяли взяти цю ситуацію на контроль. Просять мешканців негайно повідомляти, якщо зустріли небезпечного хижака. Підписуйтесь на YouTube-канал «Надзвичайні новини» та дивіться нас на сайті. Будьте в курсі найрезонансніших подій, побачите все, аби вберегтися.